Привіт, друзі! Ласкаво просимо до нового випуску останніх новин від мережі права. Сьогодні у нас гаряча тема – новий мобілізаційний законопроект, який обіцяє великі зміни. Але це ще не все. Хто зможе уникнути служби за новими правилами? І які зміни чекають на пенсіонерів вже з лютого? Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступний випуск, де ми поговоримо про те, як не платити за третю платіжку за газ. Мобілізаційний закон – перелік хвороб замість груп інвалідності. Достеменно невідомо, що саме буде у новому законопроєкті про мобілізацію, але деякі його пункти вже обговорюються депутатами у Верховній Раді. Нова редакція може містити перелік конкретних захворювань, через які люди не можуть бути мобілізовані. Від старої системи із групами інвалідності відмовляються. Про це сказала в ефірі телемарафону народна депутатка Олена Мошенець. Але про це лише усні домовленості і є сподівання, що саме це буде в основі нового проєкту. Мобілізаційний закон. У нас буде свій Вагнер? Депутати пропонують мобілізувати ув'язнених. Мова йде про тих людей, які відбувають покарання за нетяжкі злочини. Нещодавно Міністерство юстиції України внесло зміни, які дозволяють людям із судимістю приєднатися до оборони країни, оскільки наразі законодавчо заборонено мобілізацію тих, хто має судимість. Тож поки такі громадяни можуть добровільно обирати, йти їм у ЗСУ чи ні. Мобілізаційний закон – хто не буде служити? Народні депутати, чиновники та судді не підлягають мобілізації. Цим громадянам дадуть бронь. Нагадаю, що пропозиція відправити на фронт депутатів Верховної Ради лунають постійно, але пропозиція у законопроєкт не потрапила. Насправді все ще може змінитися, та народних обранців можуть змусити захищати батьківщину. Улітку можуть запустити електронний кабінет військовозобов'язаного. Заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко оголосила про запуск електронного кабінету військовозобов'язаного на початку другого кварталу цього року. Перший етап проєкту включатиме функціонал для призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Головна мета – надати можливість актуалізувати особисті дані, забезпечуючи їхню достовірність для подальшого використання в роботі територіальних центрів комплектування. Щодо можливості надходження повісток через електронний кабінет, заступниця міністра зазначила, що це питання буде детально розглянуто в іншому законі, присвяченому мобілізації. Сім'я Гринкевичів. Скільки просить слідство? Печерський районний суд вже обрав запобіжний захід Роману Гринкевичу. Він може бути причетним до розкрадання бюджетних коштів на постачанні одягу ЗСУ на суму понад 934 мільйони гривень. Романа Гринкевича триматимуть під вартою 2 місяці із можливістю внести 500 мільйонів гривень застави. За словами підозрюваного, платити гроші він не збирається та буде сидіти у СІЗО. В рамках кримінального провадження 5 людям вручили підозру у заволодінні чужим майном шляхом зловживання довірою шахрайство, вчиненому в умовах воєнного стану в особливо великих розмірах злочинною організацією. Що скажете, чи є у сім'ї Гринкевич 500 мільйонів гривень, аби вийти під заставу? Справа Мазепи – боротьба за справедливість чи політичний тиск? Справа Ігоря Мазепи, яка розпочалася ще у 2014 році, сьогодні викликає чимало питань. Генеральний директор IC Concord Capital та його партнери побудували під Києвом котеджне містечко Good Life преміум-класу. Але виявилось, що земля для будівництва належить каскаду київських ГЕС. На цих землях, які є власністю гідроелектростанції, дозволено господарювати, але не вести великомасштабне будівництво. За інформацією слідства, Мазепа та його партнери спільно з місцевими
чиновниками та працівниками Держгеокадастру створили схему. Держслужбовці видавали землі підставним особам, які потім продавали ці ділянки бізнесменам. Будинки на цих землях продавалися не як об'єкти нерухомості, а саме як земельні ділянки за ціною до 500 тисяч доларів. Що цікаво, на бік Мазепи стали представники української бізнес-спільноти, які готують попереджувальний протест. Пенсійні зміни з 1 лютого. Чого чекати? З нового року в Україні зросли пенсії для деяких людей. Це сталося тому, що змінилися розміри прожиткового мінімуму. В лютому пенсії знову збільшаться. Мінімальна стане 2361 гривня, а найбільша – 23 610 гривень. Далі, у другій половині лютого, уряд розповість про плани зростання пенсії з березня. І ще, починаючи з квітня, збільшить пенсії для тих, хто досі працює. Очікується, що пенсії в середньому піднімуться на 13%. Також у січні та липні планують збільшити пенсії чорнобильцям і тим, хто отримує мінімальну пенсію і має повний страховий стаж – 35 років для чоловіків та 30 років для жінок. Спочатку ця пенсія піднялася до 2840 гривень, а потім зросте ще до 3200 гривень. У березні підвищення пенсії відбуватиметься за новою системою і стосуватиметься всіх, кому за планом мають індексувати виплати. Очікується, що після цих змін середня пенсія в Україні буде близько 6 тисяч гривень. Не забувайте лайкати це відео і пишіть у коментарях, що думаєте про всі ці новини. А ще підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступний випуск, де ми поговоримо про те, як не платити за третю платіжку за газ. Також поділіться цим відео з друзями, нехай і вони будуть в курсі останніх новин. До скорої зустрічі!